Таку кількість небайдужої молоді та творчої інтелігенції у касаційному господарському суді столиці бачать нечасто. Студенти Національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого захищають свою альма-матер від рейдерського захоплення. Те, що відбувається тут і зараз, це доказ того, що в нас свідомі студенти, свідоме студентське суспільство. Ця справа про знищення корпусу, якому я навчаюся, якому навчаються багато представників України, української кіноспільноти, навчаються саме в тому корпусі, який хочуть знести і продати, забудувати, напевно, ще одну висотку. Це знищується фактично наш дім і те місце, яке нас створює. Спроби відібрати приміщення університету та близько 2 гектарів землі в центрі Києва бізнесмени вчиняють уже протягом 20 років, каже ректор. Земельна ділянка в центрі столиці для них – ласий шматок. Хочуть збудувати тут чергову висотку. Задля цього, розповідають викладачі, уклали якісь сумнівні договори, що нібито давали їм право на відчуження державної власності. Вони хотіли рейдерськи захватити цю землю вже в Київ. Раді був готове рішення по цьому питанню. Там розташований звукоцех, там розташована кафедра звукорежисури, там розташований мультцех наш. Тому це наше приміщення, в які вони хочуть вмонтовувати квартири. Не знаю, яким чином вони це хочуть зробити. Я це все розумію, тому що всі ми розуміємо, це Печерськ, це такий шматочок землі, дуже солодкий. Приміщення Інституту екранних мистецтв. Це підрозділ університету Карпенка Карого. Тут отримують освіту режисери телебачення, диктори, оператори, аніматори, а ще актори кіно, кінознавці, звукорежисери. А минулого року ми ж започаткували кафедру продюсування. І голосно. Вдих. Поїхали. Садок вишневий колохати, хрущі над вишнями гудуть, лугарі з плугами йдуть, співають і ручують дівчата. Не можна забирати навчальні корпуси в студентів, в дітей. Ну, бачите, ми і так своїми силами зробили ремонт всієї аудиторії. Мало того, що ремонти не робляться, держава поки що не виділяє кошти на це. Зрозуміло, гаразд, зараз не той час. Ми можемо потерпіти, ми можемо самі зробити ремонт, можемо зачекати. Але забирати приміщення, забирати будови, які і так ледь жевріють, так, ну, це точно неправильно. Зараз студенти інституту після тривалої паузи через війну та карантин повертаються в аудиторії. А хтось вирішив просто забрати в них таку можливість, обурюються викладачі. Сподіваються на справедливість касаційного суду, тут виносять остаточне рішення. На боці освітян у залі засідань представники Офісу Генпрокурора, Міністерства культури, міської адміністрації. Побудова 25-поверхового житлового комплексу з підземним паркінгом неминуче призведе до знищення зазначених вище мереж. Як результат, інститут залишиться без електроенергії, теплової енергії та водопостачання, що призведе до зупинення роботи всього інституту екранних мистецтв. Суд ухвалює рішення залишити касаційну скаргу забудовників без задоволення. Постанова набирає законний сил з моменту її прийняття, є остаточне оскарження не підлягає. Все-таки справедливість існує. Ми весь час відбиваємося від тих дядьків, які мають гроші, які мають руки, які ласі на гроші. І тому це дуже приємна штука, яку ми зараз переживаємо. В цьому ейфорії такі зараз ми радісно в університеті, завтра будемо просто свято велике. Тобто треба воювати, але воювати всім разом. Ми разом є велика сила. Роман Барашев, Максим Чеблін, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».